У залі десятки людей, на очах сльози, а на вустах пісня. Кожен, хто прийшов на це дійство, прагне віддати шану героям, що у боротьбі за свободу рідної держави віддали найдорожче – власне життя. Концерт нашого симфонічного оркестру присвячений герою України, який загинув, Володимиру Фраткіну. Це племінник нашого вокаліста обласної філармонії Олександра Садварія. Хотілося, розумієте, зробити цю програму не тільки для нього, а для всіх воїнів, які захищають нашу батьківщину, які загинули, їх дуже багато. От і виникла така ідея. Програма на концерті багата. Лунають українські народні пісні, а також класичні твори. Програма, я кажу, тематична програма, присвячена всім воїнам. От в репертуарі нашого симфонічного оркестру і класичні твори, виконання Олександра Садварія, виконання симфонічного оркестру, ну і, звичайно, там буде італіянська класика. Глибокі та чуттєві композиції зі сцени виконував заслужений артист України Олександр Садварій. Через пісню віддав шану пам'яті загиблому воїну Володимиру Фраткіну та всім полеглим героям за Україну. Колектив Закарпатської обласної філармонії виступав з подібною програмою за кордоном, аби кожен мав змогу відчути через пісню біль усього українського народу. До того був наш симфонічний оркестр у Німеччині, от, ну, скажімо, з такою тематикою ж самою. Потім у Рахівському районі симфонічний оркестр був, ну і зараз у Качево. Потім ще хочемо зробити такий тур, якщо відгадається, Хущина, ну, Біжище, не знаю, але Хущина точно і Тячівський район. Виступають на сцені і юні таланти. Глядачі діляться враженнями про захід. Кажуть, мають за честь сьогодні бути тут. Захід насправді дуже чудовий, тому що він це не просто мистецька подія, це не просто виступ нашого оркестру симфонічного, але насамперед це пам'ять про наших воїнів, які захищають нашу країну, які віддали найдорожче – це своє життя. Це можливість долучитися і допомогти тим, хто зараз на війні. Концерт ніс і благодійну мету. Кожен охочий мав змогу фінансово підтримати службовців ЗСУ.